тепер подумайте, які існують ще альтернативні стратегії. Ви будете дуже здивовані, тому що альтернативні стратегії, на те вони альтернативні, що поки ви їх будете описувати, може з'явитися якась ще нова. І от цей нюанс, бо вони альтернативні. Це як стилі музики. Ти ж полюбляєш метал, там, музику, там, яку, метал чи, наприклад. Там. Як всі. Скільки є різновидів металу чи електроніки, ти ж розумієш? Угу. Отак і з SEO-стратегіями. Ти дивишся на SEO-стратегію, вона схожа на якусь іншу. Ну, схоже, там десь трошки елементи аутріча, десь елементи гест-поста, десь елементи піару. А якщо їх зміксувати, створюється новий стиль. І от так і є. Альтернативні стратегії, на те вони альтернативні, що ваше завдання потрібно якось її сформувати, дотерепати, як вона буде працювати, підрахувати, скільки вона буде коштувати на першу пробу, перший експеримент, чому я казав, 9 місяців наш був, і потім, як ви її зможете масштабувати. І... Взагалі можливо, можливо масштабувати. І в мене є така теорія, гарна для нас з тобою і погана для клієнтів, що десь близько 60-70% стратегій невигідно робити інхаус компанії, ну, самої компанії, самої, як вона є. Просто їх невигідно робити. Їх вигідно робити якоїсь студії, яка витратить на це гроші, відпрацює її і оформить у продукт. Бо в інших випадках це просто воно, ну, ви витрачати будете більше, ніж отримаєте результат. Бо на те вони альтернативні стратегії, бо вони не проторені, вони не, їх кошторис дуже важко підрахувати, і ефективність їх дуже важко вашому фіндиректору довести. Ну, це зрозуміло. Ну, наприклад, якщо там створюється навіть там мережа PBN або якихось там допоміжних вебсайтів з послугами, то, ну, окремій одній компанії, ну, і спеціалістів немає, ресурсу немає на створення таких вебсайтів. Тому, ну, це може зробити тільки студія. Це, ну, як і професійні будівельники, так, ти можеш сам купити будівельні матеріали, ти можеш щось там будувати, але для того тобі треба що? Досвід і професійні інструменти. А професійні інструменти багато коштують. Саме так. Тобто, от така ситуація, що поки ти будеш планувати цей дім, будувати його своїми руками, займешся багато часу, ти можеш будувати його з помилками, витратити на новий матеріал дуже багато грошей і нічого не отримати взагалі. Тому альтернативних стратегій, я кажу, у більшості альтернативних стратегій шлях – це SEO-компанії, які будуть інвестувати в них і адаптувати. І є така теорія, що SEO кожного року буде змінюватись, тому що старі методи, які ми всі знаємо, будуть втрачати популярність у очах клієнтів, і вони будуть дуже робитись дешевими, ну, тобто цінник цих послуг буде падати у студії. Ну, дивись, ти робиш посилання на колабораторі, а веб робить посилання на колабораторі, там хтось ще там робить, інвеб робить посилання на колабораторі, і ви всі робите посилання на колабораторі, наприклад, да? Чим ви відрізняєтесь? Чому до вас треба йти? Чому до ти треба йти? Чи може клієнт подумає, а може я найму людину, яка буде просто купувати посилання на колабораторі? Розумієш, оці шаблонні методи? Ну, наразі є послуги такі, просто лінбілдинг. Ну, є такі веб-сайти, які вже з точки зору технічки, ну, в них вже все зроблено. І їм, по суті, нужен SEO-шник, ну, тире лінбілдер. Ось, я ж кажу, і ми дійдемо, ну, до того... Це нормальна історія взагалі. Так от, і коли от така ситуація створюється на ринку, від SEO-студії важче себе продати. Важче продати щось, що вони роблять. І я прогнозую, 2025 рік залишаться студії, які створять собі лише альтернативні методи просування. У 2025 році я прогнозую, що SEO-студії перейдуть на такий формат. Хтось буде ще працювати через біржі, але цінник у них знизиться до мінімума.
Хтось розробить собі альтернативні методи. У когось будуть ПБН-ки дешевше, у когось будуть ПБН-ки краще, дорожче. А хтось зробить якісь альтернативні стратегії, які буде просувати лише він. От лише він. От я от зараз розробляю стратегію щодо журналістського піару. Колега мій зараз розробляє цю стратегію про те, що ми казали через інтерв'ю. Угу. Оці дві стратегії, бо я бачу в них майбутнє. З Колорою вже 3 роки, але я знаю, що це окрема стратегія, вона вже себе відпрацювала, вона буде ще працювати далі. Поки її не буде пропонувати кожна студія, да, вона буде нам приносити гроші. Але все закінчується. Все закінчується. Ну, всі будуть пропонувати Сколар. Ось, коли почнеться, що всі будуть пропонувати Сколар, SEO Quick буде пропонувати те, що ні у кого немає. Інші бо теж почнуть пропонувати. Ну, ти розумієш, що всі будуть копіювати один одного. Поки вони будуть копіювати, ми будемо знімати зливки. Поки вони будуть пробувати нову стратегію, ми її будемо вже масштабувати. Тому проблема, яка стоїть перед SEO-студіями, це пошук тих стратегій, а не копіювання, яких ще ні у кого нема, щоб їх на себе взяти. Чому це потрібно? Тому що продавати пакетну послугу вигідно, навіть коли у них є свій контракт з SEO-студією великої компанії. Угу. Бо вони купують не SEO-спеціалістів, вони купують ваш продукт. Угу. Вони знають, що ви продаєте цей продукт, SEO-продукт. І вони його купують. І якщо у вас буде оформлений SEO-продукт, який... Ну, що таке просування SEO? Це набір продуктів, це внутрішні роботи по внутрішній оптимізації, там технічна частина, контент і посилання. Посилання можна теж розбити по продуктам, так, да? Угу. І оці всі продукти, вони у кожних SEO-студій повторюються, крім деяких SEO-студій, які в цьому відрізняються. І от ти, коли себе продаєш, ти теж саме це робиш, і я це роблю. Ці продукти. І коли я додаю в свою низку своєї крамнички нові продукти, у мене можуть купити навіть, і там може бути працювати інший СЕОшник. Оце слухай, цікаво. Ну це прикольна думка, я з нею не згодний. От. Поясню чому. От. Ну, це має місце бути, я просто, щоб була дискусія. От. Продукти дійсно треба розширювати свої послуги, пропонувати щось нове, але якщо взяти аналогію з іншими професіями, де нічого не змінюється десятиліттями, наприклад, сантехнік, то якого сантехніка ти будеш вибирати? Той, що вміє працювати з новими матеріалами і знає нові лайфхаки. Ну, слухай, в сантехніці нема нових матеріалів. Ти будеш здивований. І в мене була проблема в квартирі, і лише людина, яка трошки розуміла, що щось не так з моєю трубою, вирішила її. А до цього були 2 сантехніки і дивились на ту ж саму трубу, кляїли, робили, знаєш, що завгодно, і нічого не розуміли. Ох, ну, то низька кваліфікація, значить, сантехніків. Ну, ось. Тому рівень сантехнічних знань, він має бути на певному рівні. Але при прочих рівнях, якщо в тебе однакова проблема. Якщо порівняти, там, наприклад, сантехніка, да, там, ну, не знаю, там котельні гріє, або там труба забилася, або прокладка, там кран тече. Ну, тобто це такі стандартні такі проблеми, які має вирішити якісно будь-який сантехнік. Mm-hmm. І рішення приймається, перше, як ця людина свої послуги надає, чи пунктуальна вона, чи якісно вона робить, і чи повторно до неї звернуться, які відгуки про неї. Те саме буде відбуватися і з СІОшниками, і іншим. Так вибирається лікар. Тобто будь-який спеціаліст в своїй сфері, він... Клієнт-сервіс. Тобто важливий клієнт-сервіс, тобто... Якість клієнт-сервіс. Ну, тобто якість, вона має бути. Якщо людина неякісно робить в будь-якій професії, ну, це все. Ну, тобто, ну, ти... Я просто якість взагалі зараз не беру вступ, тому що я беру сферичну ситуацію в вакуумі, коли всі компанії мають гарний клієнт-сервіс, гарно вистроєні бізнес-процеси і от вміють робити роботу якісно. Я не беру навіть за увагу, коли хтось робить халтуру. Тобто, от беремо сильні студії, які все роблять класно. От я просто знаю
не лише тебе, знаю і інших хлопців, які працюють, ну, володіють студіями, навіть приходили до нас на підкасти. І я не буду казати, що в них там щось погане. Але я знаю, чому від них йдуть клієнти. Чому іноді приходять до нас, чому іноді уходять від нас. Угу. Бо вони шукають щось нове. І угу. Оце нюанси. То в мене є були клієнти, от Green Forest – це клієнт, який прийшов до нас лише за Scholar-ом. Він навіть зі своїм SEO-спеціалістом не розходився. Угу. Він просто прийшов за продуктом. І прийде ще у осені. Угу. Бо у нього там три сайти. Боя там, ще якийсь там. От прийде ще з одним сайтом. І якщо у вас все добре, бізнес-процеси працюють, ви маєте розуміти, що якщо всі компанії будуть продавати одне й те саме, ви чи будете демпінгувати, як це роблять на фрілансі, чи зіжмете свою компанію до мінімуму. Або будете монополістом і однією компанією. Да, або ви залишитесь монополістом. Ну, я чому насправді ми бачимо? Рахував колись, можливо, тобі цікаво це буде. Ну, для України насправді достатньо 4-5 великих агенцій. Все. Так, я теж так думав. Але на все. Ділі ми маємо десь близько 30-40 середньої величини. І я навіть не знаю, скільки маленьких. Це у спеціалістів, ну, які от, там. Ринок, він зміниться за 5 років. Тобто це відбудеться через те, що інструменти стануть більш дорогими та важкими. Угу. В топу буде ще важче потрапити. От, можливо, видача якось зміниться. І, ну, маленькі агенції, ну, їм буде досить важко. Тобто вони, всі маленькі агенції стануть підрозділами інхаус якихось проєктів. Ну, ми маємо зараз цю ситуацію, коли працювали з одним клієнтом, який в Європі, в Польщі працює і у Германії. Mm-hmm. У Германії дуже специфічна видача, там майже весь топ забирають крупні агрегатори, крупні сайти, які займають. Через просто... це теж. І твоя стратегія йде, що ти маєш просто розкручувати себе всередині цих агрегаторів. Так. Да. Ось. Ну, вузька спеціалізація – це теж напрямок. Або ти будеш просуватись якось в якихось агрегаторах, маркетплейсах, або ти займаєш там, ну, наприклад, там, як в Сполучених Штатах, що ти там просуваєш лише там Carpenter або Plumbers, ну, тобто все. Тобто, ну, окремі якісь послуги і більше. Так, це, ну, це така, знаєте, стратегія, це я називаю її, поки вільне місце на ринку, я тут поторгую. Шукати ці вільні місця на ринку, щоб там влізти. Ну, просто відбувалася така ситуація, коли з'явилися масово біржі посилань, то інструментарій, що великої агенції, що, ну, СОшника 1К, він порівнявся. Тобто, і все. Ну, тобто, просто треба було купувати своєчасне посилання. Зараз, для того, щоб зайти в топ, недостатньо лише посилання. Тобто, ну, є такі проєкти, там, де лише посилання треба, але це недостатньо. От, ну, в багатьох випадках. От, тому, ну, одинакам, ну, просто може не вистачити або часу, або терпіння. Так, ну зараз ми бачимо, що одинаки або йдуть в компанії працювати, або із них збирають, от як є така компанія Boosta, от у них є ціла низка SEO-спеціалістів, які працюють над окремими проектами. Вони просто знаходять SEO-спеціалістів, наймають їх на роботу, і там як маленька агенція всередині. От маленька агенція, яка обмінюється досвідом між собою, між проектами, і от SEO-спеціалісти одного проекту, SEO-спеціалісти другого проекту, SEO-спеціалісти третього проекту, я з ними навіть працював. Навіть ще досі працюю з Миколою, і ось що можу сказати, що дуже незвичний, ну, спосіб, коли, от, коли одна компанія має маленькі SEO-агенції всередині для своїх проєктів. Ну, вони тобто, так подумали. Угу. Тут насправді, ну, чого такого нема, тобто там, для того, щоб працювала там невеличка агенція, ну, їй потрібно там 4-5 людей, так? Тобто там менеджер, сіошник, умовний копірайтер, лінбілдер, ну, там, кодер якийсь.
все це така бізнес-юніт. Ну, а потім можна їх множити, але головне те, що ну, у цих людей ну, має бути доступ, наприклад, до Ahrefs. Ahrefs uh-huh. історія не дешева. А якщо там не Ahrefs, то там мають до там якогось іншого там інструменту, там Сіранкінг, там Серпстат, ну будь-які інші там інструменти, це теж не дешева історія. Плюс ну потрібна експертиза, плюс потрібні посилання, там ну якісь там юридичні аспекти, там бухгалтерія тощо. Тобто, ну от. Я думаю, що будуть укрупнюватися або йти інхаус. Я от розумію, що зараз реальна ситуація, що SEO-компанії будуть укрупнюватися, от ти правильно кажеш, вони будуть укрупнюватися, але між ними буде зростати конкуренція, що от ми з тобою, ми от, як кажуть, свідки того, що методи будуть змінюватися, і це факт, що вони будуть з'являтися нові, нові, нові. І та компанія, яка буде інвестувати в ці нові методи, вона виживе навіть під час цього укрупнення. Тому що ті, хто під час укрупнення не зможуть інвестувати у щось нове, у нові продукти свого SEO, у них будуть великі проблеми, тому що просто знайти клієнта і утримувати його – це одне. А робити йомусь те, що не пропонують інші конкуренти за менші гроші – це інше. Угу. Тобто, ну, можливо, час покаже. Угу. Я думаю, ми зберемось на наших підкастах іще раз. Це була дуже така сильна у нас бесіда. Ми її розділили на декілька ефірів. Я думаю, якщо вам сподобались ці ефіри, ви зможете нам написати у коментарях. Я буду радий поспілкуватися після цих ефірів з вами у нашій спільноті на Ютубі. Тому, якщо ви хочете, якщо ми знову зібрались на якісь інші запитання, пишіть ці запитання, ми їх розглянемо і знову з Тарасом проведемо подібний ефір. На все дякую, добре, Тарас. Дякую, да. Дякую. Сподіваюся, що ми ще проведемо багато ефірів і поспілкуємося на цікаві сьогодні теми. На все добре, дякую, ви найкращі. Пока.